Цього року в Україні вперше протестують процес монетизації субсидій. Отримати грошову компенсацію за попередніми прогнозами можна буде вже у листопаді. Із 250 тисяч домогосподарств Чернігівщини, які користуються програмою житлових субсидій, 96 мають право отримати заощаджені гроші. На сьогоднішній день у нас вже 88 тисяч домогосподарств подали заяви для того, щоб отримати ці кошти. До речі, терміни подачі відповідних заяв подовжили до 1 листопада. Відповідно до завершення або початку опалювального сезону субсидії перераховуються автоматично. Проте до управління все одно мають звернутися особи, які орендують житло, а також у випадку наявності змін соціального статусу чи кількості зареєстрованих осіб. Окрема комунікація чекає на боржників. Таких на Чернігівщині небагато, усього 10% отримуючих субсидії. Цей показник загальний для країни в цілому. Врегулювати питання можна, скажімо, декількома способами. Перше – це сплатити борг за дану послугу і принести повідомлення про сплату боргу, і відповідно буде продовжено нарахування субсидії. Другий спосіб – це підписати договір реструктуризації боргу з організацією надавачем послуг, тобто розтягнути виплату відповідно в часі. Договір заключається між отримувачем послуги і надавачем послуги. Більше половини домогосподарств області користуються програмою житлової субсидії. При цьому середня виплата державних відшкодувань домогосподарства становить 2 тисячі гривень. Попри це, не всі чернігівці вірять у користь субсидій. Говорять про те, що доцільніше було б підняти рівень життя, а не вдаватися до складних соціальних схем. Не платять нормальні пенсії. Може, і не треба ці субсидії, але треба, щоб у людей був доход нормальний. Субсидии не надо, это тоже что-то завуалированное, что-то ненужное. Зачем субсидии, если можно просто сделать людям нормальные, достойные заработные платы? Что я без субсидий? Остается субсидии, у меня остается на проживание 800-900 гривен. Можно за них прожить месяц? Нельзя. Поэтому это все. Это все у нас путь в никуда. Мы идем в никуда. До речі, відповідно до даних статистичної організації Європейської комісії, українські тарифи – найнижчі у Європі. Проте українці витрачають на оплату житлових послуг у півтора рази більше, ніж європейці.